Добрий вечір. 21-го столиці. Ви дивитесь випуски СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про таке. Відкриті незалежні 113 суддів Верховного суду України склали присягу. Штрафи за порушення і навіть закриття маршрутів, що виявили інспектори під час перевірки столичних перевізників. Канума без грузинського акценту, але з духом старого Тифлісу. В національній опереті прем'єра знаменитої вистави. 113 суддів нового Верховного суду України склали присягу. Відтепер найвищий судовий орган нашої держави буде повністю незалежним та відкритим, заявив під час урочистої церемонії президент Петро Порошенко. Як зазначив глава держави, вперше від процедури відбору суддів усунули політиків, а сам конкурс проходив з ретельною перевіркою кандидатів антикорупційними органами та під пильним наглядом громадськості. За словами Порошенка, конкурс до Верховного суду – надзвичайно важливий прецедент, який наслідує вся система. На черзі ухвалення ще низки законів про зміни у системі правосуддя. Я чекаю від Верховної Ради подання проекту, і на базі якого я внесу свої пропозиції до Верховної Ради і визначу їх як невідкладними. Хочу сказати, що одночасно з проектом по антикорупційному суду я планую внести проект закону про воєнний суд. Ми чекаємо нових законів про адвокатуру, про правову освіту. Тепер до війни з Росією. Від початку доби російські окупанти 11 разів порушили перемир'я в зоні АТО. Поранено українського бійця. На підступах до Донецька бойовики тричі били з 82-міліметрових мінометів і піхотного зброєння по оборонцях Зайцевого. Міномети калібрів 120 та 82 міліметри ворог застосував неподалік Пісків. На Маріупольському напрямку загарбники вели вогонь із мінометів, озброєння БМП та зенітної установки біля Широкиного і Водяного. На Луганському напрямку неподалік Новоолександрівки та Луганського противник застосував стрілецьку зброю. Перші два дні перевірок столичних маршруток виявили чимало порушень. Інспектори Департаменту транспортної інфраструктури та Укртрансбезпеки за цей час обстежили 11 маршрутів. Так, у 201-й маршрутці технічне завдання не відповідало заявленому у конкурсі, а на маршруті номер 459 кількість машин не відповідала договору. Такі порушення є підставами для розірвання угод з перевізниками, кажуть у департаменті. Під час рейду також упіймали нелегального перевізника на маршруті номер 501. Його вже закрили, а водія оштрафували. Фахівці Укртрансбезпеки склали акти на порушників. Позапланові перевірки перевізників триватимуть ще протягом 2 тижнів. Поліція відкрила кримінальне провадження проти детектива Національного антикорупційного бюро на заяву свекрухи голови Національної агенції запобігання корупції Наталії Корчак. Слідчі почали досудове розслідування за статтею «Порушення недоторканості житла». Нагадаю, напередодні ввечері свекруха Корчак замкнула у квартирі детектива НАБУ, який прибув вручити повістку і допитати її. Пізніше глава НАЗК повідомила, що свекруху після інциденту госпіталізували. У спеціальній антикорупційній прокуратурі вважають, що НАБУ та НАЗК неправомірно використовують свої повноваження одне проти одного, нехтуючи законодавством України. Міністерство освіти і науки вже затвердило умови прийому до вищих навчальних закладів. Майбутні ж студенти визначаються, які спеціальності та вузи обирати. А у вишах вже розпочалися дні відкритих дверей. На одному із таких побувала наша знімальна група. Катерина Шалагай зараз навчається у 10 класі. Хоча до вступу до вишу ще цілий рік, зате дівчина вже визначилася з майбутньою професією. Залишилося лише обрати свою альма-матер. Адвокатом, тому що з самого дитинства, як мама каже, завжди любила захищати свої права. Можливо, навіть політиком, тобто це або політик, або адвокат. Майже визначився з майбутнім фахом і Олександр. Хлопець вже цього року стане студентом, тому зараз активно обирає свій вуз. У мене багато планів і, скоріше всього, що я буду вступати в юридичний факультет,
Але це не єдиний варіант. Тому я прийшов саме сюди, щоб дізнатися щось нове і визначитися. У холі Київського інституту інтелектуальної власності та права Одеська юридична академія велелюдно. Сьогодні тут відбулося свято відкритих дверей. Школярів та їхніх батьків ознайомили із умовами навчання, розповіли про можливості, які є у студентів цього вишу. Вони поєднуються і теорію, і практику, і науку. Що це, про що це ви? Мало того, що вони відвідують лекції, так? Також вони проходять практичну підготовку у різних урядових і неурядових організаціях. Так, коли ми говоримо про науку, кожен з них бере участь у різних конференціях. Це державний вищий навчальний заклад, у якому фахово надають знання з кримінальної юрисдикції, навчають суддів та слідчих. Також тут діє один із найпотужніших інститутів інтелектуальної власності. Це університет європейського зразка. Тут найсучасніша матеріально-технічна база, величезна книгозбірня. Для сподеїв передбачений сучасний гуртожиток. Все задля комфортного навчання. І раді майбутнім студентам не лише сьогодні. У нас день відкритих дверей щодня. Заходьте, дивіться, ми уділимо часу, можливості, щоб батько зайшов на заняття, побачив, як ведуться заняття, побачив базу матеріальну і для себе на протязі тривалого часу прийняв рішення. На базі університету діє коледж, який після 9 класу готує фахівців. Діти, які закінчують, отримують диплом молодшого спеціаліста в нашому коледжі, вони мають повне право вступати і таку унікальну можливість вступити до нашого університету, Національного університету Одеська юридична академія на 3 курс. Студенти, які вже навчаються у виші, пишаються своїм освітнім закладом і впевнені, що зробили правильний вибір. Мені навпаки все дуже подобається. Кожна дисципліна, кожен викладач розповідає дуже цікаві моменти із свого досвіду і гарно викладають матеріал, тому мені дуже подобається і в університеті у нас чудово. Для тих, хто хоче обрати юриспруденцію, двері цього закладу завжди відкриті. Людмила Пастушок, Давид Кравчута, телеканал Київ. Столичне підприємство «Одеський екоринок» відзначив 19-й день народження святковою торгівлею і мистецькими заходами. Концертними номерами іменинників вітали артисти. Добрі слова працівники почули і від своїх постійних відвідувачів, для яких «Одеський ринок» значно більше, ніж просто торговий заклад. Делегація Зборової, гурт «Медвечір'я», завсідники всіх тутешніх святкувань. Відвідувачі цього дня теж не з порожніми руками. З китами ми сьогодні сюди прибули раді того, що сьогодні день ринку. Дуже така атмосфера тепла, урочиста, все святкове, цей прекрасний сонячний день. На прилавках все, що вродила Київщина, фермерське господарство на Одеському окоринку в особливій пошані. Дуже смачне, дуже гарне. Мені подобається, я тут у фермера весь час беру молоко. Тому що молоко, воно краще, ніж в магазині. Дякую виробнику. У доброму гуморі підприємці тут кажуть, як ніде, все до ладу. Нам тут подобається, нас все влаштовує. У нас дуже гарні взаємини з підприємцями, з керівництвом. Керівник ринку Тетяна Меженіна не лише торгівлею опікується. Вернісажі «Просто небо» – явище на Одеському звичне. А ще більше полотен українських художників можна побачити в картині галереї «Ренесанс». Тут і майстер-класи для початківців відбуваються, і іменитих митців шановують. Я щиро вдячний Тетяні Миколаївні за те, що вона зробила для художників різних поколінь, різних напрямків, різного рівня. Це все для людей. І вона, я б сказав, людина з великої букви. Похід людей на ринок перетворити на свято – без перебільшення великий труд, але він того вартий. Ринок великолепний, тут такий і порядок, і атмосфера дуже хороша. Сьогодні случайно попала на юбілей. Не можу наслухатися, така красота. Для киян співають визнані майстри вокалу. З мікрофоном ми зовсім юні артисти. Ця сцена магічна, у подальшому обов'язково приносить успіх. Ми співаємо вже вдруге. Подобається, атмосфера супер. Нам головне те, що ми відчуваємо, і те, що ми даруємо радість людям. 19 років – не кругла дата і не ювілей. Але підсумувати є що. 19 років ринку, а у нас 98% залишилось наших підприємців, які з першого дня тут працюють. І вони створили такі собі теж умови, не тільки адміністрація, що люди наш ринок люблять і шанують. І ніхто додому не поспішає. А свято триватиме і в неділю. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Фестиваль «Хризантем» – фантастична історія, який минулого місяця пройшов на Співочому полі, оголосив переможця. Кожен із районів столиці представив
свій фантастичний варіант. А найкращою за результатами голосування у Фейсбуці визнали композицію Солом'янського району, повідомила прес-служба «Київзеленбуду». У жовтні фантастична хризантемова історія розкинулась на 2000 квадратних метрів співочого поля, а це 250 тисяч квітів різних кольорів. Частину композицій створили у форматі селфі-зони, що дозволяло відвідувачам виставки зробити унікальні світлини серед квітів. Національна оперета зіграла прем'єру мюзикл «Ханума» за п'єсою Авксентія Цагареллі на музику Гії Качеллі. З огляду на шалений успіх серед глядачів, вистава приречена на аншлаг. Про постановку знаменитої «Ханоми» художній-керівник театру Богдан Струтинський мріяв не один сезон. І щоб ставив мюзикл, обов'язково грузинський режисер. Так все і склалося. 3 роки назад я познайомився з Гією Качеллі напряму. І буквально 1,5 року, як він нам віддав право на постановку. Коли це все склалося, то ми почали розробляти матеріал. Наприклад, грузини хотіли ставити «Кіто і коте», розумієте, до Лідзе. Бо в Грузії воно більш популярне, цей матеріал. У нас в Україні більше знають «Ханому». Хто ж не знає «Ханому»? Першу сваху на весь Тифліс завжди все викритуть по-своєму. Уперше в історії «Ханоми» всі її персонажі заговорили українською. До того ж, без жодного грузинського акценту. Така була вимога режисера. Утім, глядачі сповна відчули дух Тифлісу 19 століття, а також вкотре пересвідчились у грузинського і українського народів характері багато спільного. І темпераменту не позичати, і любов до співу мають відчайдушну. Головна задача, коли грають «Ханому», – це играют на грузинском акценте, это непонятный грузинский акцент, это непонятный армянский акцент. Мы поработали очень много, что мы играем в настоящем украинском, но не потеряли ни грузинский юмор и ни грузинские детали многоголосия. Художнє оформлення та хореографія теж за грузинськими колегами, а українські артисти усе це майстерно втілили. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Сьогодні є привід згадати всіх тих, хто загинув на фронті. У цей день в усьому світі вшановують пам'ять полеглих солдатів. В Україні вже традиційно проводять фестиваль авторської військової пісні. За 3 роки існування він вже встиг набути міжнародного статусу. Сьогодні пісні «Народжені війною» слухала Софія Сидорчак. Пісня в бою і після бою завжди потрібна солдатам. Потрібна вона і тим, хто вже повернувся, адже їх слово «війна» переслідує усе життя. І спогади болять особливо. У вас є друзі, а я живу всіх дольше. Но в мислях устремляюсь знову к вам. У 85-му році в цей день в Джалалабаді загинув мій друг. Хоча я служив в Кандагарі, а він в Джалалабаді. Але ми були дуже знайомі. Для мене це тяжкий день. Чому ця пісня і звучала «Друзі усім»? Співають військові балади різними мовами, але їхній зміст однаковий. Гості з В'єтнаму на фестивалі виконали пісню, яку присвятили і своїм, і нашим героям. В основному всі ми, як любителі, які жили тут в Києві дуже давно, 20 років, 30 років. І, звісно, ми теж дружили разом з хлопцями, які тут служили в армії. Заспівати в пам'ять про полеглих солдатів прийшла і 13-річна Ангеліна. Своє хвилювання на сцені дівчинка ледь змогла вгамувати. Ти розумієш всю важливість цієї відповідальності, що якби зараз не ці всі воїни, ти, можливо, зараз би тут не стояла на цій сцені і не співала саме цю пісню. А пісні цієї дівчини знає кожен військовий АТО. Її сценічний псевдонім Бондарівна у всіх на слуху. Вже 3-й рік Юля дає імпровізовані концерти на лінії фронту. Я коли попала в перший раз реально в бойові умови, все, я побачила, що хлопці не мають тих пісень, які треба співати, не знають їх, тому що їх немає. А повстанські українські пісні вони просто не знають. І от, щоб перебити цю хибну таку тенденцію, пишу пісні такі позитивні на те, що ми повинні перемагати. От вічний підступ, постріл спину, сьогодні ворога, учора був він брат.
Віку солдата швидкоплинний, до раю час пливе невпинно, здригнеться простір та не схибить автомат. Без зайвих урочистостей та пафосу фестиваль організували як для своїх. І це робота лише однієї людини. Найскладніше, зізнається Сергій, було зібрати всіх разом. Я вирішив створити такого віду фестиваль, щоб об'єднати всіх учасників бойових дій, які були і в совєтське часи, і в роки незалежної України, інтернаціональні, це миротворці, а також привлечь сюди і учасників АТО. Але у нього все вийшло. Учасники з'їхалися не лише з різних українських міст, а й з інших країн. Софія Сидорчак, Дмитро Михель, телеканал «Київ». На чим жила столиця протягом тижня, розкажуть наші журналісти у підсумковій програмі «СТН Тижневик» у неділю о 21-й. Серед іншого будемо говорити про таке. Депутати готують нові правила гри на виборах. Через відкриті списки люди знатимуть, за кого голосують, і припиниться бізнес з продажем партійних місць. Тепер цього не буде. Це стане неможливо, тому що партія затверджує список, але місце кандидата в цьому списку визначатиме сам виборець. І вже ухвалені зміни в ЖКГ. Мешканці будинків самі визначатимуть надавачів послуг і обиратимуть ЖЕК. Кабмін ухвалив посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Покарання в вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років, позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Чи можна виграти війну зі смертю на дорогах самими законами? Задля безпеки розумного міста 4000 холодних скляних очей без сну вглядаються у столичні вулиці. Яка користь від тотального відеоспостереження і як почуваються при цьому містяни? Проєкт «Безпечне місто» функціонує нещодавно, і хоч він уже приніс свої перші плоди, та для об'єктивного аналізу його роботи потрібне тривале спостереження. Спостереження за тими, хто спостерігає за нами. Діти відмовляються від обідів у шкільних їдальнях, бо несмачно і гидке на вигляд, та й здоров'ю часто не на користь. 8 випадків. І при кожному випадку розслідування, епідемічного розслідування, виявлялися грубі порушення діючих санітарно-гігієнічних вимог, безпечності харчових продуктів. Як сталося, що у навчальні заклади потрапляють погані продукти? І чому кухарі покривають постачальників? Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 23-й, а зараз про спорт. Роман Сагай. Добрий вечір. Настав час для найцікавіших новин спорту. Шевченко краще, ніж Козак. Про це засвідчив домашній товариський матч між національною командою України та Словаччини, яку і очолює тренер Ян Козак. Пропустивши першими на 10-й хвилині, після стандарту синьо-жовті у Львові зуміли втілити свою беззаперечну ігрову перевагу в 2 голи, здобувши впевнену перемогу над географічним сусідом. Відзначилися за українців найзірковіші гравці збірної. На 39-й хвилині забив Ярмоленко, а на 54-й вдало вистрілив у самісінький кут воріт Євген Коноплянка. Національна збірна України завершує 2017 рік перемогою, переглянувши відразу 4 дебютантів. Победа у нас на первом плане была, и я очень рад, и как и вся команда. Была нереальная поддержка, поэтому мы продолжаем эту серию, да, непобедимую во Львове, поэтому я очень благодарен болельщикам. Тим часом київський «Арсенал» продовжив переможну ходу серед команд першої ліги з футболу. В передостанньому турі лідер чемпіонату України забуксував у матчі із «Зінгульцем», програвши 0-1 на виїзді. Але в рідних стінах, у щасливому проти «Геліуса», команда Сергія Литовченка знову потішила власних вболівальників вольовою перемогою. Для канонірів ця звитяга стала 16-ю у цьому чемпіонаті. Зі стартового свистка червоні гармаші заволоділи ініціативою, але на 17-й хвилині пропустили від Сергія Кравченка. За 3 хвилини Батарському ударом головою вдалося зрівняти рахунок. У другому таймі хід гри не змінився, і гол Есеоле став логічним втіленням переваги киян. Ну а підсумковий рахунок 3-1 з'явився на табло завдяки автоголу харків'янина Щасливцева.
Нас чуть-чуть выбила из колеи прошлая игра, это поражение с Ингульцом не запланировано. Поэтому мы бросили все силы на победу. Поздравляю всех болельщиков, ну и прежде всего свою команду, потому что волевая победа, правильно, как вы заметили, то есть после пропущенного мяча не опустили руки, голову и доказали, что мы все-таки сильнее, мы по праву находимся на первом месте. Надо должное сопернику, они сегодня играли, конечно, мощно, сильно, в единоборствах не уступали, но я считаю, мы переломили игру, когда начали выигрывать эти единоборства. То есть, если выигрываешь единоборство, выигрываешь игру, и мы просто реализовали, в принципе, свои моменты во втором тайме. А от київський будівельник здобув другу поспіль домашню перемогу у баскетбольній суперлізі. Цього разу гладіатори скривдили БК Запоріжжя. Зі старту господарі пішли у відрив, але підопічні Валерія Плеханова невдовзі зрівняли рахунок. Утім, рівновага тривала недовго. Вже першу чверть будівельник виграв 19-11. Не збавляючи темпу, кияни продовжили діяти гостро і до перерви віддалилися на 18 очок. У третій чверті Запоріжжя пристосувалося до гри американських легіонерів будівельника. За 6 хвилин до кінця матчу гості скоротили відставання до 7 очок. Тайм-аут Володимира Коваля дозволив призупинити камбек гостей. Кінцівку матчу чинний чемпіон провів холоднокровніше. У підсумку 78-66 будівельник зберіг лідерство у чемпіонаті України. Ми контролювали ход гри, ми довели її до перемоги, що нам дуже важливо. І в цей період непростий для команди, коли достатньо багато у нас травмованих ігроків. Вже у квітні наступного року Україна прийматиме юніорський чемпіонат світу з хокею. На домашній першості, звісно, хочеться тільки перемог. Тож у Броварах відбувся тренувальний збір, на якому тренерський штаб переглядав кандидатів у ту збірну, яка представлятиме Україну на чемпіонаті світу. Загалом приїхало 32 гравці, переважно 16-річні хлопці, які згодом мають створити конкуренцію дорослішим у боротьбі за місце в головній команді. Старший тренер юніорської збірної Олег Ігнатів стверджує, що є з кого вибирати. І головне, що конкуренція серед гравців відчувається. Здесь ребята собраны именно те, у которых есть желание попасть, проявить себя, показать самые лучшие качества. А если нет конкуренции, то, естественно, то есть и не будет и внутреннего желания. У музей за натхненням. Збірна команда України з греко-римської боротьби відвідала музей-виставку «Досягнень братів Кличків». Такий візит став не випадковим. Українці саме готуються до чемпіонату світу серед спортсменів до 23 років, який відбудеться з 21 по 26 листопада в польському місті Бидгощ. Там наша команда буде представлена в усіх вагових категоріях. Планується, що 18 листопада до Польщі вирушать близько 40 борців. Нещодавно наші хлопці привезли з європейської першості 3 медалі. Тож після візиту до музею братів Кличків сподіваються надихнутися на ще вищі досягнення. Ми сподіваємося, що і з цього составу Ю-23 к кінцю олімпійського циклу вже ребята підійдуть і будуть достойно представляти нашу команду на Олімпіаді 2020 в Токіо. Достояння, медалі, пояса, все остальное, це я сподіваюся і впевнений, що принесе і нам якусь частичку впевненості в собі, в тому, що ми виступаємо за Україну і будемо стремитися показувати максимальний результат для цього. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!